Militer Rusia memperbarui operasi militer khusus di Ukraina dalam 24 jam terakhir. Juru bicara militer Rusia Letnan Jenderal Igor Konasenkov, tanggal 17 November melansir serangan misil presisi tinggi yang diluncurkan Angkatan Udara Rusia di dekat Pavlograd, wilayah Dnepropetrovsk, mengakibatkan penghancuran bengkel di fasilitas manufaktur. Bengkel ini memproduksi bahan bakar dan mesin roket untuk Angkatan Bersenjata Ukraina AFU. Serangan itu juga mengakibatkan penghancuran pabrik penelitian dan produksi Iskra di Zaporozhye, di mana tempat ini memproduksi komponen elektronik untuk memperbaiki stasiun radar militer Ukraina dan sistem peluncuran roket multiple. Kontak senjata juga dilaporkan di arah Kupiansk. Serangan pendahuluan yang diluncurkan di area konsentrasi tenaga kerja militer Ukraina berhasil mencegah upaya musuh menyerang posisi Rusia menuju Novosyolovskoye, Republik Rakyat Lugansk. Hingga 20 personel Ukraina dan 2 kendaraan bermotor lapis baja dieliminasi oleh Rusia. Di arah Krasny Liman, pengoperasian artileri Rusia, penerbangan angkatan darat, dan sistem artileri penyembur api mengakibatkan musuh frustrasi. 5 kelompok taktis kompi militer Ukraina melancarkan serangan terhadap Kolomichiha, Mekivka, Plosanka, Cervonopopovka, dan Cervonaya Dibrova, Lugansk People's Republic dinetralkan. Musuh kehilangan hingga 100 personel Ukraina, 1 tank, 3 kendaraan tempur infanteri, 2 kendaraan bermotor lapis baja, dan 3 pickup, kata Konasenkov dikutip Tribun Timur. Jubir militer Rusia Letjen Igor Konasenkov melansir secara total 333 pesawat terbang dan 177 helikopter. 2.520 kendaraan udara tak berawak Ukraina dihancurkan sejak awal operasi, juga 388 sistem rudal pertahanan udara, 6.668 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 894 kendaraan tempur yang dilengkapi dengan MLRS, 3.589 meriam dan mortir artileri lapangan, serta 7.259 unit militer khusus perangkat keras dihancurkan selama operasi militer khusus, kata Konasenkov dari kubu Kiev. Kementerian Pertahanan Ukraina melansir sebanyak 400 prajurit Rusia dieliminir dalam 24 jam terakhir, termasuk 7 tank, 7 kendaraan tempur, dan 6 unit drone. Rusia sudah kehilangan 83.110 tentara sejak awal invasi. Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky berjanji mengusir penjajah Rusia dengan bantuan dan solidaritas internasional. Tidak ada tempat bagi penjajah di muka bumi ini, kata Zelensky. Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні маємо важливі міжнародні результати. Продовжено нашу експортну зернову ініціативу. Попри всі складнощі, попри різноманітні маніпуляції Росії, будемо і надалі експортувати агропродукцію через наші чорноморські порти. Це дуже конкретна річ, те завдяки чому світ бачить значення України. За час від 1 серпня з портів Великої Одеси вийшли вже понад 450 суден, загальний обсяг продовольства – 11 мільйонів тонн. Географія дуже широка. Марокко, Алжир, Лівія, Туніс, Єгипет, Судан, Ефіопія, Сомалі, Кенія, Ємен, Ліван, Бангладеш, Китай, Індія, Індонезія, Туреччина, а також країни Європейського Союзу. Десятки мільйонів людей, передусім в країнах Африки, врятовані від голоду, зокрема через постачання в рамках продовольчої програми ООН з наших портів. Вдалося і знизити напругу на глобальному продовольчому ринку, а це означає, що ціни на їжу суттєво менші, ніж могли би бути без нашого продовольчого експорту. Ми зробили все, щоб розширити цю роботу, і я дякую усім нашим партнерам, які допомагають ООН і особисто генеральному секретарю Гутєрішу, Туреччині, особисто президенту Ердогану. Дякую усім в нашій команді, хто відповідає за цей напрямок. Дійсно, важливий результат. Сьогодні ж в офісі відбулася нарада щодо нашої ініціативи Grain from Ukraine. Маємо згоду таких країн, як Німеччина, Польща, Бельгія, Японія, Туреччина, США долучитись до роботи ініціативи, але це ті, хто вже ухвалив рішення, країн-учасниць буде більше.
Сенс дуже простий і максимально конкретний. Усі країни світу разом з Україною можуть забезпечити постачання продовольства для тих у світі, хто найбільше страждає від дефіциту їжі. Вже скоро надамо більше деталей, як це буде працювати. Я вважаю, що ця російська агресія має привести увесь світ до очевидного висновку. Ніколи більше у світі не має бути масового голоду. Якщо світ працюватиме у єдності, голод буде переможений. Дуже важливе рішення ухвалено в Нідерландах. Є перший вирок убивцям, які знищили малайзійський Боїнг в небі над Донбасом в 2014 році. Три особи отримали пожиттєвий термін, і обов'язково настане день, коли вони почнуть відбувати це покарання. Але це рішення не просто про трьох вбивць. Росія багато брехала про цю катастрофу, але все одно ключові факти були встановлені. Зараз засуджені виконавці і забезпечена основа, щоб засудити винних і вищого рівня. Тих, хто несе повну особисту відповідальність за злочин агресії проти України. Первісний злочин, який породив усі інші скоєні рашистами від 2014 року. Це те, без чого насправді неможливо убезпечити світ від повторення таких війн, як російська агресія проти нашої держави. Коли всі вбивці і кати будуть засуджені, коли їхні командири і політичний дах отримують справедливі вироки, коли Росія відшкодує усі збитки, завдані російською агресією, це буде дуже міцний фундамент довготривалого миру. Ми маємо всі можливості, щоб це забезпечити. Кожен російський воєнний злочин, кожен їхній терористичний удар отримує свою юридичну відповідь. Сьогоднішнє рішення в Гаазі це доводить. Увесь день триває ліквідація наслідків чергової ракетної атаки проти України. Знов аварійні відключення світла на додачу до планових стабілізаційних. Станом на цей час понад 10 мільйонів українців без електрики. Найбільше у Вінницькій області, на Одещині, Сумщині, у Києві. Ми робимо все, щоб нормалізувати постачання. В Дніпрі десятки людей поранені внаслідок ракетного удару. Усім надається допомога. В Запоріжжі триває розбір завалів житлового будинку, який був знищений російським обстрілом цієї ночі. У переліку загиблих 7 людей, на жаль, це число може збільшитись. Тільки за першу половину сьогоднішнього дня нашим силам оборони вдалося збити 6 російських крилатих ракет та 5 шахедів. На жаль, не всі, що були запущені терористами. Знову і знову повторюємо партнерам, що лише повний захист українського неба убереже і Україну, і Європу від багатьох можливих ескалацій російської агресії і точно спонукатиме Росію до справжнього припинення війни. Не до тієї пропаганди, яка зараз звучить з Кремля, про нібито готовність до переговорів, щоб виграти трохи часу і зібратись силами для нових ударів, а до справжнього миру. Хочу подякувати сьогодні Фінляндії і Швеції за рішення щодо нових пакетів оборонної підтримки. Це дуже вагомо. Кожне таке рішення держав робить їх співтворцями нашої перемоги і майбутнього миру. Підписав сьогодні кілька указів про нагородження наших воїнів, 402 військовослужбовця Збройних сил України, відзначені державними нагородами. Загалом за час від 24 лютого вже більше 32 тисяч українців і українок були нагороджені за хоробрість в боях. 4950 з них посмертно. Маємо завжди пам'ятати, скільки людей віддали своє життя, щоб врятувати Україну і свободу. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрала російська агресія. Слава усім, хто здобуває перемогу для України. Я дякую кожному і кожній, хто допомагає нам і працює заради держави. Слава Україні!